Українська національна революція, яка розпочалась 100 років тому, в березні 17-го року відкрила нові імена діячів того часу. Михайло Грушевський, голова Української Центральної Ради, яка виконувала функції парламенту новоствореної Української Народної Республіки. Володимир Виниченко очолював уряд УНР. Павло Скоропадський був гетьманом Української держави. Симон Петлюра – головою директорії Української Народної Республіки. Євген Петрушевич – президент Західноукраїнської Народної Республіки. Достойне місце в цьому переліку посідає Олександр Шульгин, перший глава зовнішньополітичного відомства України. На його долю випало дуже складне завдання – довести українську присутність в європейській політиці. Це батько і засновник незалежної української дипломатії. Оцим буде сказано все. Він починав. І він підняв українську дипломатію з період доби визвольних змагань на той високий рівень професіоналізму, хоч він не був професійним дипломатом, де, очевидно, ми завжди повинні про це пам'ятати і віддавати належне цій людині. Це перший міністр закордонних справ Української Народної Республіки, який започатковував дипломатичну працю України. Олександр Якович Шульгин буквально увірвався в український національно-визвольний рух 17-21 років. І відбулося це не випадково. Він народився на Полтавщині у 1889 році в патріотично налаштованій інтелігентній родині. Його батько, Яків Шульгин, відомий український історик, розпочинав громадську діяльність ще за часів народовольців. За це у 1879 році був заарештований і засланий до Сибіру на 4 роки. Потім повернувся до Києва і викладав історію в гімназіях, займався видавничою діяльністю. І от саме в середовищі сімейному, де приходили от люди, які просякнуті були патріотичними поглядами щодо українців і України, якраз і Олександр Якович Шульгін і виховувався. Він все це впитував як губка в себе. І тому ясно, що вже будучи гімназістом у Києві, він відрізнявся такими проукраїнськими поглядами. Закінчивши гімназію зі срібною медаллю, Олександр Шульгин вступив до Санкт-Петербурзького університету. Після закінчення навчання на історико-філологічному факультеті у 1915 році Олександр Якович викладав в університеті, в училищах та гімназіях Петрограду. Під час лютневої революції 17-го року Олександр Шульгин стає активістом Української національної ради, яку заснували петроградські українці. В середині березня 17-го року як делегат цієї ради він виїздить до Києва і бере активну участь в національно-визвольних змаганнях та розбудові української державності. У 28 років він стає членом Української Центральної Ради, яка призначає його на посаду заступника Генерального секретаря міжнаціональних справ. Згодом Олександр Шульгін займає посаду Генерального секретаря міжнародних справ в уряді УНР. За своїми політичними поглядами він був прибічником автономії України в складі Російської Федерації. Чому автономія, чому не самостійності? Ну, тому що, власне, суспільство тоді українське не готове було сприймати самостійність. І для того, щоб ця ідея могла визріти в головах українців, треба було спочатку добиватися реальних речей. Реальні речі, які, скажімо, могли не заперечувати російські кола, які в Україні були, на жаль, дуже і дуже сильними. Це була саме ідея автономії. Коли раніше йшла мова просто про якусь там максимум автономію України в рамках Російської імперії, то говорити вже про те, що колишня Російська імперія мала стати федеративною державою, і Україна це мала бути дуже чітка, одна з таких рівноправних суб'єктів цієї федерації, то це був уже такий досить прогресивний революційний крок. Але задовільнити вимоги політичної автономії України тимчасовий уряд не поспішав. В Петрограді боялись взагалі втратити Україну з її потужним економічним потенціалом. В російській такій пропаганді, історичній пропаганді Києву і Україні відводилась роль першопочатків російської держави. Так? І, відповідно, в головах росіян просто не вкладалося, як це Україна окремо від Росії. Росія без України якби, ну, не могла існувати.
Тому що так вкладалося в школах, в університетах, в курсах з історії. І от люди в це вірили. Вони не мали альтернативи в Російській імперії. Це і чинник такий розвитку промисловості, коли, ну, скажімо так, одна з наймогутніших промисловостей на території Російської імперії, вона була зосереджена саме тут, в Україні. Це і вугільна здобувна промисловість, і рудна промисловість, і цукровиробна промисловість. У квітні 1917 року очолювана Шульгиним делегація від'їздить до Петербурга на переговори з тимчасовим урядом щодо автономії України. Ці переговори були зірвані російською стороною. Вимоги українців були визнані надмірними та неприйнятними. Вони дістали перші шокові удари. Шокові удари, коли, значить, тимчасовий уряд відмовився категорично розглядати ці всі питання. Спочатку їм проморочили голову там під час цих переговорів, а потім в кінці відкрито сказали, що це не підходить. Проявилося, що давня приказка, що там, де стосується питання України, демократія в Росії закінчується. Хоча Шульгин і отримав гарний урок, він не втрачав надії на створення федерації спільними зусиллями з іншими республіками. У вересні він став одним із організаторів проведення в Києві з'їзду поневолених народів Росії. На цьому форумі обговорювалися шляхи перетворення Росії на демократичну федерацію. Ідея була об'єднати всі поневолені Російської імперії народи для того, щоб дійсно спробувати знайти той алгоритм устрою і зміни Росії в такий спосіб, щоб вона більше, значить, не була таким імперським монстром. І з'їхалися всі. Слухайте, від Прибалтів до Дону. Донські казаки прислали делегацію сюди. Ухвалені резолюції, підсумки цього з'їзду, вони малодосліджені, але вони дуже цікаві. І вони говорять про те, що така от українська думка, вона працювала в активному напрямку, як, скажімо, отой такий тоталітарний, бо царизм – це теж такий авторитарний, тоталітарний режим російський, розхитати його, розділити, щоб найменші національні утворення, вони мали рівні права на цій території, яка входила до складу Російської імперії. Після жовтневого перевороту в Петрограді Олександр Шульгин на посаді керівника зовнішньополітичного відомства УНР домагався насамперед визнання України західноєвропейськими державами, зокрема Францією та Великобританією. На запрошення української сторони 3 грудня 2017 року до Києва прибула представницька делегація держав Антанти. Переговори велися, Жорж Табуї, бригадний генерал, був військовим представником Антанти спершу в Петрограді, а потім перебрався до Києва наприкінці осені 1917 року. У переговорах брали участь генеральний секретар міжнародних справ Олександр Шульгин та голова уряду УНР Володимир Винниченко. Представники Антанти намагалися переконати український уряд, що маючи потужну армію та контролюючи ситуацію на своїй території, Україна отримає реальний суверенітет, який згодом буде втілено в дипломатичне визнання. Збереглись документи, в яких країни Антанти пропонували Україні величезну допомогу. Про це якось мало згадують історики, але Україні пропонувалося озброїти мільйонну армію, дати танки, літаки, все найсучасніше обладнання, інструкторів, які б навчили солдатів. Питання стояло про те, що наше керівництво, зокрема Володимир Кирилович Винниченко, який очолював уряд Української Народної Республіки, і Олександр Шульгін, який очолював зовнішньополітичне відомство України, вимагали офіційного визнання Української Народної Республіки державами Антанти. От тоді вони погоджувалися прийняти фінансову допомогу. Як засвідчують новітні дослідження української історії французького професора Володимира Косика, Великобританія та Франція усе ж спробували простягнути Україні руку і надати їй історичний шанс.
Вони наважились пристати на умови уряду УНР і визнали самостійну Українську Народну Республіку. Але звістка про це визнання надійшла до України запізно. Поставши перед фактом різкого загострення політичної ситуації в Україні внаслідок наступу військ більшовицької Росії, більшість членів Центральної Ради визнали за доцільне укласти 9 лютого 18-го року Брестський мирний договір. Німецька армія увійшла в Україну за 10 днів після підписання договору. Це викликало шок у Шульгіна і Петлюри. Шульгін прямо виступав, казав, як можна було йти на спілку з тими, хто вже програє війну. Шульгін і Петлюра подали у відставку. Це були перші приклади такої української політичної культури, коли через незгоду з курсом уряду два міністри подають у відставку. Пізніше Шульгін відмовився обійняти посаду міністра закордонних справ в уряді гетьмана Павла Скоропадського, знаючи про його проросійську орієнтацію. Але влітку 18-го року погодився на призначення послом Української держави у Болгарії. Він зміг встановити надзвичайно дружні приятельські стосунки з болгарським царем Борисом, з його оточенням. І мало хто знає, але безперечною, колосальною заслугою Шульгіна є те, що він домовився і до України з території Болгарії повернулося 12 тисяч українців військополонених на фронтах Першої світової війни, які утримувались на території Болгарії. І пароплави, там утримання, поки їх доставили до Одеси морем, то взяв на себе болгарський уряд. І це такий штрих, який говорить про талант дипломатичний Шульгіна і вміння переконувати. Тобто він зміг довести болгарам, що українці не є ворогами, що це були військовики підневільні російському царату, були в складах російської армії, і що зараз будується українська держава незалежна, і ці люди потрібні там, в Україні. Після встановлення влади директорії УНР у грудні 18-го року Шульгін знову повертається до своєї праці на міжнародній арені. У 19-му році його призначили членом української делегації на Паризьку мирну конференцію. Паризька конференція – це була конференція, скажімо так, переможців, тобто Антанти, яка намагалася визначитися з кордонами в Східній Європі особливо. І тоді у нас дійсно були великі сподівання на те, що може відбутися ще й поява, скажімо так, більшої України, тому що на той час Західноукраїнська Народна Республіка також вела боротьбу за своє існування. Були різні схеми, пов'язані з вирішенням цього питання. Розгорнута напередодні конференції Польщею і Радянською Росією антиукраїнська пропаганда плюс образи Франції і Великої Британії за союзи з німцями у 18-му році зашкодили визнанню української державності. Є такі в звітах Шульгіна, які він давав як член делегації, в своїх записках, активно працювали з англійською делегацією. Надзвичайно активно працювали з американською делегацією. Зокрема, американці якраз багато в чому підтримували ідею проголошення незалежності України. Але Англія і Франція, які були на той момент ключовими гравцями, вибачити Україну тоді не змогли. Вони через себе не змогли переступити. В результаті Україна після поразки Національно-демократичної революції 17-21 років до початку Другої світової війни виявилась поділеною серед чотирьох європейських країн. У 21-му році Олександр Шульгін емігрував до Франції. Декілька років очолював місію УНР в Парижі. У 20-30-х роках очолював Міністерство закордонних справ уряду УНР в екзилі. Шульгін, працюючи далі на дипломатичній ниві, він вже зосередився на той момент для того, щоб оцю ідею української державності на вигнанні уже проносити, щоб вона не вмерла, не згасла, не була знята з порядку денного.
Крім дипломатичної та політичної діяльності, Олександр Якович займався історичними дослідженнями. Викладав західноєвропейську історію та історію філософії в Українському вільному університеті та Українському педагогічному інституті імені Драгоманова у Празі. Перебуваючи за межами України, Олександр Шульгін намагався жити з нею одним диханням. В емігрантських виданнях виступав із різкою критикою політики радянської влади в Україні, засуджував Голодомор. При Міністерстві закордонних справ Франції займався справами біженців. Серце українського патріота, політичного, громадського та наукового діяча Олександра Яковича Шульгіна зупинилося 4 березня 60-го року. Поховали його в Парижі. Свою долю він нерозривно пов'язав із служінням Україні та її народу. А найвищою метою свого буття обрав боротьбу за українську державність і незалежність. Ці ідеї він послідовно відстоював до останніх хвилин свого життя.